Нуль нових інфікованих за останні два дні. Про таку ситуацію в нашому регіоні повідомив очільник Дніпропетровської ОДА. Результатів тестування досі чекають 16 пацієнтів із підозрою на COVID-19. У Дніпропетровській області вже одужали 4 людини офіційно. Це жінка з Кривого Рогу, 61 рік, та чоловік з Дніпра, більше 70 років. Ці люди зараз знаходяться вдома вже. Так само вдома, але на самоізоляції перебувають більше 2 тисяч мешканців області, які повернулися з-за кордону. Такі дані публікує обласна рада. Уже впровадили алгоритм відбору аналізів на COVID-19. Тепер на коронавірус перевірятимуть і людей, що контактували з хворими. Тим часом поліція розповідає про перші штрафи за порушення умов карантину. Адміністративну відповідальність понесе 33-річна мешканка Новомосковська. 2 квітня вона повернулася з Польщі і на кордоні підписала згоду про самоізоляцію. Наступного дня жінка вийшла на прогулянку без засобів індивідуального захисту. Це зафіксували правоохоронці. Тепер порушниці карантину загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень.